Шановні колеги та друзі, мене звуть Галина і я віртуальна студентка Дніпровської політехніки. Цією презентацією Сергій Флоров починає цикл статей і опитувань, присвячених проблемам цифрової трансформації освіти Education Transformation Framework і переходу до стандартів IST International Society for Technology in Education. Його компетенції в цьому питанні до вашої уваги. Наведіть ваш мобільний пристрій на QR-код і подивіться документ про його досягнення в сфері цифрової трансформації освіти.